З'їзд монархів, який у 1429 році став визначальним у багатьох міждержавних питаннях європейських країн, тоді у 5000-му Лучиську зібрав близько 20 тисяч людей з різних куточків континенту. А тому, каже начальник відділу охорони культурної спадщини Луцькради Петро Труневич, подія безсумнівно вартує того, аби скрупульозно вивчити та дослідити цю тему до дрібниць. Цей з'їзд був також і великою подією для самої Європи. Чому подію для Європи? Тому що в Європі на той час було багато своїх проблем, як внутрішніх, так і зовнішніх. Внутрішні проблеми – це стосувалися міждержавних відносин, релігії, потім проблеми кордонів. Існували. Ну і, звичайно, наступ Османської імперії на Європу. А з'їхались усі до Луцька через те, розповідає Петро Троневич, що литовський князь Вітовт був дуже впливовою людиною і мав чималі зв'язки у широких колах європейських країн. Хоча, каже історик, на його погляд, причин насправді було кілька. Цей з'їзд був ще в Луцьку ще й тому, як з ініціативи Вітовта, так і з ініціативи імператора Сігізмунда. Луць був столицею. Колишньою столицею чи столицею колишньої Волинської держави, що був центром українців або русинів, як їх тоді називали, центром русинів, які не приймали, були на з'їзді, але не представляли себе на з'їзді, не були представлені на з'їзді. І це не єдине пояснення, чому, власне, зустріч монархів відбулася у Древньому Лучиську, каже Петро Троневич. Думок та висловлювань багато, тому й настав час всебічно вивчити цю тему та, зрештою, донести її як до волинян, так і до туристів. Проєкт, який передбачає насамперед просвітництво, аби познайомити усіх бажаючих, лучан в першу чергу, і гостей міста з тією подією, яка буде святкуватися протягом року, аби вони дізналися, що таке з'їзд, чому він відбувався, які умови передували йому. Організатори проекту закликають усіх бажаючих долучитись до вивчення та дослідження історії, яка відбуватиметься протягом року. А ще посадовці туристичного напрямку Луцькради впевнені, що в майбутньому це неабияк розширить поле принад для туристів. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк.